Вітання, мілітарний проект до зброї. Катерина Супрун і Лелека, і Глеб, інструктор з практичного застосування безпілотних літальних апаратів фонду «Повернись живим». І, очевидно, ми сьогодні будемо говорити про безпілотники, їх просто про їх застосування на фронті, от просто зараз, в цей конкретний момент. У нас є програма про безпілотники і взагалі їх застосування, можете подивитися її окремо. Тут просто більш практичні будемо розбирати різні штуки. Тож, питання перше і головне, яка роль взагалі аеророзвідки зараз на цей момент? Воно глобальне, очевидно, але давай окреслимо просто от зараз. Ну, аеророзвідка – це буквально все, що відбувається на фронті. Тобто, ну, аеророзвідка – це не зовсім коректний термін. Це ж не тільки процес розвідки, це процес взагалі спостереження і коригування. І, відповідно, все, що відбувається, все, що ми можемо бачити очима, це те саме можна про безпілотники, тільки безпілотники роблять це безпечним, ну, умовно безпечним. Відповідно, це дуже важлива роль, тому що кожен засіб якийсь дає можливість спостерігати з укриття за ворогом, відповідно, рятує життя. Тож, якщо ми кажемо про чиїсь врятування життя, то ну, це безпосередньо роль аеророзвідки в цьому. Ну і взагалі застосування безпілотників. Роль застосування яка? Ну ні, ну ти ж кажеш, що це застосування, це аеророзвідка, да, і застосування безпілотників. Це в першу чергу про те, щоб бачити далі ворога і робити йому. Ну так, то все, що раніше робилося людьми. Тобто процес розвідки, процес коригування вогню, процес спостереження за противником зараз частково перенесений на наших крилатих друзів, не завжди крилатих, але друзів. Ну зараз тут перед нами прям крилатий друг. І відповідно ми всі ці процеси трохи зробили безпечнішими, трохи автоматизованими за рахунок безпілотників. Ну, всі, в принципі, відео, які ми бачимо з фронту, вони з безпілотників зняти в основному, для того, щоб побачити результат. І питання, яке воно прям сьогодення стосується, Україна зараз отримала багато різних видів артилерії. Як адаптується процес цей? Чи є якісь певні особливості? Чи щось змінилося в застосуванні безпілотником з появою нової артилерії? Ну, суттєво ні. Тобто процес коригування лишився той самий. Єдине, що точність нашої нової артилерії набагато вища переважно. Ну, це через те, що це більш нові зразки артилерії, через те, що це найкраще в своєму роді зразки артилерії в тому числі. Відповідно, точність вища і сам процес коригування сильно скорочується. Тобто нам вже не треба шукати, куди прилетіло. Ми вже знаємо, що перший прильот буде в полі зору, ну, зазвичай так. І, відповідно, знаємо, що підводитись набагато менше часу, ну, займає набагато менше часу. Якісь спеціальні навички чи засоби з'явилися от з появою нової артилерії? Чи це просто вже набутий досвід, який застосовують? І... Ну, власне, процес коригування безпілотника для оператора БПЛА – це, в першу чергу, показати зображення артилеристові. Тобто оператор зазвичай не виконує безпосередньо коригування, він просто дає зображення технічним засобам, які в нього присутні. Відповідно, далі ну, все виконують артилеристи, коригувальники артилерії. В певних випадках буває інакше, але ну, нічим суттєво не відрізняється і суттєво не змінилося. Тобто оператор БПЛА має зображення, розуміє, куди саме прилетів снаряд, розуміє напрямок стрільби, або коригувальник це все розуміє, розуміє, яку поправку треба дати в метрах, переводить це в поділки прицілу, в поділки кутоміру і дає цю поправку на гармату. Для хаймерсів потрібні безпілотники? Для здійснення об'єктивного підтвердження, так. Для того, щоб для об'єктивного контролю потрібні, щоб розуміти, які збитки нанесені ворогу, чи ну, було актуальне застосування, ну, відповідно, для розуміння результатів так потрібні. Для коригування, по суті, ні. Тобто, ну, хіба що ми бачимо, що були неправильно введені координати початкові, наприклад, там лягло в кут
ціль, а потрібно там, ну, за 300 метрів від нього. Хоча, ну, думаю, що для хаймерсів це також не дуже суттєво. Але, ну, в певних випадках може бути, але фактично ні, не потрібні. Які зараз використовують в Україні безпілотники і які, в яких є дефіцит, тому що, ну, це ж вони збиваються, очевидно, та? Ну, і це ж лелека, вона от поїде на фронт. Вона ж тут лежить, недовго буде тут лежати. Ну, тут можна навести аналогію зі зброєю. Тобто в нас є безпілотники рівня кулемету. Це ось ці, що зліва в кадрі. Це квадрокоптери, які застосовуються на невеликий радіус, мають невеликий радіус дії, і відповідно мають там менший час в повітрі і нижчі характеристики, але коштують дешевше. І є безпілотники рівня, ну, окей, гармати, гаубиці. І відповідно вони літають і коригують артилерію і мають значно більшу вартість, проте значно краще тактико-технічні характеристики. Ну, тобто ми не можемо сказати, що армія здатна воювати геть без кулеметів, але, ну, тим більше армія не здатна воювати без гармат. Відповідно, маємо потребу в усіх безпілотниках. Їх потреба дуже велика. По суті, кожен військовослужбовець, кожен боєць Збройних сил має мати квадрокоптер в себе. Ну, це дає додаткову безпеку йому щонайменше. І, ну, це в ідеалі мало бути. Проте, ну, хоча б кожен розвідзвод, кожну профільну посаду, ось яка пов'язана з виконанням якоїсь розвідки, коригування чи спостереження, треба снабжати такими коптерами. Але, ну, більш за все, нам, звісно, не вистачає безпілотників, які могли б коригувати артилерію, ну, великих калібрів на великій відстані. Тож, ну, тут про масштаби питання. Нам не вистачає всього, але в першу чергу не вистачає безпілотників великого радіуса дії. Я от, наприклад, знаю історії, коли там підрозділ конкретний, у якого була лелека, лелеку збили, він там довго працював досить з нею, тобто це не те, щоб їм дали і вони її втратили, ні. Вони довго працювали, робили смерть ворогам довго з лелекою, і її, ну, вони її втратили, і зараз вони не можуть знайти собі, ну, не можуть його ніде взяти, тому що підприємства перевантажені там і так далі. І якось можна, от як це питання вирішується на рівні там якогось конкретного підрозділу, якому потрібен безпілотник, наприклад? Ну, наразі через різних волонтерів, через різні організації зазвичай намагаються закуповувати інші аналоги безпілотників, але переважно це дорожче і дуже, як важливе питання навчання, обслуговування цього всього. Тобто, ну, це не можна так просто взяти і задіяти безпілотник в операції. Він має вміти літати без супутників, має вміти літати в умовах подавлення РЕБ, він має вміти виконувати саме те, що ми хочемо. Ну, більшість безпілотників в світі зараз, ну, вони орієнтовані на цивільний світ, і відповідно їм важко в зоні бойових дій. Проте, ну, вони мають цивільні частоти так само і так далі. Проте, ну, в певних випадках нам продають безпілотники більш-менш військового призначення або взагалі військового призначення. І в певних випадках, якщо підрозділ збирає достатньо грошей, то вони можуть собі щось таке придбати. Ну, є ж проблема з їх виготовленням, да? Тобто там черга велика. І так само, ж... да, проблема з виготовленням є всюди. Тобто немає жодної контори, яка могла б при наявності фінансування зараз забезпечити всю потребу Збройних сил. Я думаю, що в світі навіть немає такої жодної контори. Але, ну, щодо квадрокоптерів, це так точно, тому що навіть компанія DJI, при тому, що вона найбільша в світі, яка виготовляє, ну, найбільша в світі компанія, яка виготовляє квадрокоптери, вона не здатна просто забезпечити нашу армію навіть разово. Ну, навіть там протягом кількох місяців на один раз, при тому, що в нас будуть постійні втрати цих безпілотників, відповідно, ну, це величезна кількість. Щодо безпілотників великого радіусу, так само, ну, вони важче, вони вимагають більш якісних запчастин, і, відповідно, їх неможливо виробляти великими кількостями. Тому маємо в результаті неможливість зараз наситити армію ними досить
ну, як це потрібно. Чи є якась альтернатива за кордоном безпілотникам великої радіосудії, які можна було би купити, наприклад, навіть там? Ну, зараз, як такий приклад, це німецький квантовий вектор, який в нас, можливо, навіть в певних підрозділах буде штатним на озброєння, не впевнений щодо цього, але його закупляють на рівнях волонтерських організацій, його закупляють на рівнях там фінансування окремих частин, здається, і він ну, досить класно виконує задачі в зоні бойових дій. Проте, знову таки, це не було так початково. Нам довелося ще комунікувати з виробниками, нам довелося, щоб вони його трохи переналаштовували, міняли програмне забезпечення під наші реалії, і, відповідно, зараз він непоганий, але досить дорогий, тому, на жаль, забезпечити ним весь фронт, ну, і так само його не готові виготовляти в великих кількостях. Вони поставляють десь там один комплекс раз в два тижні приблизно, і це досить непогано, але все одно цього не вистачить. Ну, і це тільки Німеччина більше так? Ну, Німеччина, щось нам купляється, нам Литва нещодавно передавала кілька непоганих безпілотників. Так само інші країни нам інколи передають. Вони, ну, ті самі флаєри з Польщі, наприклад. Вони приходять, виконують завдання, але їх кількості, навіть якби вони нам передавали там партії по 20-30 штук, цього б все одно не вистачило, щоб забезпечити всіх. Тим більше, що різні безпілотники, навіть не так, я думаю, що всі безпілотники, які нам поставляються, вони не мають початково необхідного функціоналу необхідного. Вони, може, і військового призначення переважно ні, але щонайменше вони не мають досвіду використання в умовах РЕБ, і, відповідно, їм доводиться це доробляти, якщо, звісно, компанія готова на це, щоб, ну, якось зайти до нас на ринок. І крім цього, нам ще потрібне сервісне обслуговування в країні, що також дуже важко, тому що відправляти безпілотник за кордон на ремонт – це, ну, неймовірно складна процедура. І, ну, це все досить сумно, але, на жаль, ми не маємо зараз закриття потреб. Ну, це такі реалії, а скільки часу проходить від моменту, ну, якщо, наприклад, знайшли там німецький, да, безпілотник, який можна застосовувати, скільки часу проходить для того, аби він вже реально на бойове чергування став, так би мовити? Від моменту, там, коли він в підрозділі з'явився, це ж треба його, ну, освоїти. Дуже залежить від початкового рівню людей, яких на це готують. Дуже залежить від ще там ряду обставин, але в середньому, ну, якщо мати знову кейс того самого вектора, то ми, до нас звернулися з питанням, кому його можна дати. Знайшовся хороший фаховий пілот, навчання якого зайняло там кілька днів, і за кілька днів він вже виконував бойові завдання. Щоправда, виявилося, що він має певні вади при роботі з РЕБ, довелося його трохи переналаштовувати, це зайняло знову час. І, ну, після цього було ще кілька таких складних ситуацій. Зараз, ну, ось вони досі там якусь варіацію прошивки роблять під нас. Тобто, ну, фактично він ще не готовий до повноцінного використання. І невідомо, що буде, чи буде колись готовий, тому що, ну, так само росіяни постійно модифікують свої засоби РЕБ. Тому, ну, бути готовим на 100% неможливо. Але він вже використовується, і він почав використовуватись за кілька днів після того, як його нам в країну завезли. Щоправда, там, ну, був не повністю військовий офіційний процес, тобто його не ставили на баланс, чи, ну, не вводили в штат, чи найменше. Відповідно, це було без цієї додаткової бюрократії. Зараз, ну, можливо, в певних підрозділах це займає більше, десь до місяця часу, десь, може, навіть ще більше. Але, ну, чим довше, тим, значить, краще, мабуть, тому що це навчання пілотів, це весь процес оформлення, відповідно, з гарантіями, з сервісним обслуговуванням і так далі. Тобто все залежить від обсягів, які ми хочемо отримати. Я правильно розумію, що найбільше підходять для бойових дій саме українські безпілотники, Лелека, ПД, ну, от в тих умовах, яких ми зараз є, тобто, щоб взяти безпілотник і почати з ним працювати, це зараз українське? Ну, так, можна так сказати.
Можливо, знову нам би більше підійшли певні американські, але нам далеко не всі дають, тому ми не можемо сказати навмання. Але Лека ПД, вони мають ну, дуже велику історію застосування в зоні бойових дій під російськими РЕБами, в такому лайт-режимі, при позиційній війні, потім вже в режимі активних фаз, і відповідно ми маємо, виробники мають розуміння, куди рухатись, і постійно вдосконалюють ці безпілотники відповідно до цього. Тобто, якщо за кордоном може дивитися тільки збоку на це, якщо ну, там Захід весь може ну, просто збоку дивитися і намагатися якось спіймати цей досвід зі сторони, то всі ну, ці наші виробники вони мають безпосередньо доступ до тіла і постійно вдосконалюються. Якщо говорити про ударні безпілотників, як це правильно сказати? Застосування безпілотників з снарядами, та? Тут, скоріше за все, ну це не зовсім ударні безпілотники, якщо по військовому, прям ну, ну, з військової термінології на це дивитися, та ну правильно ж це ж адаптовані. Да, це адаптовані. Якщо ми кажемо про квадрокоптери, ну невеличких розмірів і з вибором осколкового снаряду або гранат, це більш ефектно, ніж ефективно. Тобто ми маємо, як це чудове зображення, влучання, але це лише один з кількох таких вдалих вилітів. Він, кожен такий виліт підвергає коптер досить великому ризику. І питання ну, такої роботи – це ну, дуже складне. Тобто мені потрібно не просто полетіти і скинути, це має бути комплексний захід з початковою розвідкою. Я маю спочатку переконатися, що ця ціль безпечна для коптера, що вона не намагатиметься його збити, що вона не хоче, там, не давить мене ребом, не має гвинтівок і так далі. Можливо здійснити якесь вогневе придушення цієї цілі, тобто я маю паралельно там, коригувати по ній артилерію. І тільки тоді вже можу летіти і там точково вражати ціль. Ну, це переважно не має сенсу, тому що якби він зараз не влучив в люк в цей, він би нічого не зробив цьому танку. Так само, якщо він вже кидає з такої висоти, то можна припустити, що в цьому танку або вже нікого немає, або ну, там є людина, яка все одно не в силах щось зробити. Бо ну, танк не рухається. Ну, я не знаю предісторії конкретно цього відео. Але в цілому сенс такий, що ми можемо цим знищити кількох росіян. Проте життя кожного з цих росіян або всіх їх загалом переважно не буде вартувати життя цього коптера, вартості цього коптера, який це скидає. А виконувати завдання цим коптером скоригування вогню можна з набагато більш безпечних висот, ніж складати з нього снаряди. І, відповідно, ми отримуємо більший ефект меншим коштом. Тобто, ну, при певних випадках воно має місце, воно має досить непоганий психологічний, моральний ефект. Але якщо в мене є можливість коригувати артилерію коптером або скидати снаряд, я завжди оберу коригування артилерії. Тому що навіть якщо артилерія стріляє невлучно, то це тільки мій власний недолік і недолік артилерії, що я не докоригував її, не навчив стріляти влучно. Ну і артилерія не мала досвіду практичного, не бачила, куди вона влучає. Весь цей час більшість нашої артилерії стріляла всліпу, бо в них не було коптерів, в них не було літаків, щоб коригуватися. Вони ну, не розуміли, що вони щось не так роблять. І відповідно мені краще витратити час на те, щоб навчити її стріляти правильно, ніж просто летіти, казати, що артилерія не влучить, і ще скидати з коптера. Але все одно ж є перероблені коптери, з яких скидаються снаряди. Тобто, чому ж це застосовується? Для в яких ну, випадках це найбільш ефективним може бути? Отак я. Це може бути ефективним в випадках, коли використовується кумулятивний боєприпас проти техніки. Зазвичай це використовується вночі. Тобто є саморобні коптери, є перероблені коптери, які мають тепловізори, підіймають, ну, звичайно, кумулятивний боєприпас починається від кілограма ваги, підіймають ту саму РКГ або снаряди від РПГ перероблені, або інші варіанти снарядів, і скидають їх по броньованій техніці. Тобто, ну, кожен танк дорожчий за коптер, і, власне, ну, ми готові купляти в росіян танки, але вони нам поки не дуже продають. Хоча, здається, вже були випадки, якщо не помиляюся. Один, здається, колись десь в новинах
мількав. Але ну, точно, що танк коштує набагато дорожче за коптер. І, відповідно, таке використання коптера, навіть якщо він знищить тільки один танк, воно вже трохи виправдано. Тому використання, коли коптер проти одиниці броньованої техніки, це завжди, майже завжди доцільно. Ну, якщо ми впевнені, що маємо запас коптерів там, для критичної ситуації, для врятування життя наших військовослужбовців, то ми можемо вже таким займатися вільними коптерами. Але, наприклад, якщо я знаю, що в мене є диверсійна група, яку я маю супроводжувати цим коптером, і я лечу, ризикую коптером і тягну снаряд на танк, то я поганий пілот, тому що я ну, просто тільки що ось життя кількох людей, які підуть там незабаром в розвідку або робити диверсію, я просто їх підвергаю ризику додатковому, тому що можу втратити коптер, і тоді вони підуть без прикриття. Тобто це, ну, знову питання моєї оснащеності. Якщо в мене там ще повний пакунок тих коптерів, то я можу скидати скільки завгодно снарядів по танкам, навіть, ну, по піхоті. Але по піхоті, на жаль, в нас, як я вже казав раніше, немає можливості забезпечити всю армію достатньою кількістю коптерів, тому витрачати коптери на кожного росіянина, ну, це забагато. Якщо використовувати безпілотники як камікадзе, і тут знову ж таки йдеться, виходить не про спеціалізовані безпілотники камікадзе, а це ж, в принципі, теж з начинкою, так би мовити. Тут так само питання комплексне, тобто мені потрібна хороша ціль, щоб її знешкодити. І це не має бути броньована техніка, тому що вагою звичайного безпілотника камікадзе, там, ну, зазвичай до 3 кг ВВ, вони дуже рідко бувають кумулятивними, я, скорше за все, не знищу техніку. Відповідно, броньовану. Відповідно, мені треба певна ціль. Цю ціль треба якось виявити, ідентифікувати, отримати її чіткі координати. Тобто, тут ми вже йдемо до методів наведення. Якщо ми беремо наведення по глобальних системах навігації супутникової, то її давлять в зоні ОС. Відповідно, такі безпілотники вже відпадають. Якщо ми беремо наведення за зображенням, тобто, ну, що безпілотник має попереднє зображення, як воно виглядає і розуміє, куди. Ну, воно працює, але працює в мільйонах варіантів не точно, тому що може там бути тінь, може спалахнути поруч щось, ну, наприклад, під обстрілом, там поруч вибухи, все, ну, силует зображення змінилося. Якщо ми кажемо про зображення теплову структуру, то також, ну, можуть бути нюанси. Ну, якщо ми вже кажемо про підсвітку там лазером, наприклад, з БПЛА, про інфрачервону підсвітку якусь, то це вже, ну, трохи інший клас. Але, ну, знову, ми впираємось в те, що нам потрібна ціль. Тобто нам треба знайти щось, що ми можемо знищити 3 кілограмами ВВ, 2 або навіть 300 грам, якщо там брати той самий Switchblade. І, ну, це може бути РЕП, засоби ППО, РЛС, засоби РР, ну, тобто щось, що дійсно вартує великих коштів і що не має важкого бронювання. При цьому я не дуже багато знаю випадків, коли ми знаходили такі об'єкти і не вражали їх артилерію. Тобто, по суті, нам більше потрібно чим коригувати і чим виявляти такі об'єкти, аніж безпілотники камікадзе. Проте, звісно, що в певних випадках вони доречні. Ну, красиве ж. Звісно, красиво. І має дуже хороший психологічний ефект. Ну, і якщо говорити про безпілотники камікадзе, які зроблені самостійно, тобто перероблені просто, да, то яка їх, як вирахувати їхню ефективність тоді? Да? Ну, якщо це там не супердорогий безпілотник сам по собі, да, який нашпигований також саморобними вибуховими пристроями, але все одно є шанс, що він вразить ціль, то, ну, чому б ні? Все залежить від наших спроможностей і, ну, від нашої мети. Тобто, якщо ми можемо таких виготовляти багато, і плануємо деморалізувати ворога, то ми можемо просто вибивати піхоту таким. Ну, якщо воно дешево в виробництві, і ми можемо їх робити скільки завгодно, чого б ні. Якщо ми плануємо вразити якусь круту ціль, то, ну, я б її вражав більш-менш точною артилерією, ну, нових зразків. Наприклад, трьома топорами, так, які досить точно перший постріл кладуть безпосередньо, ну, там, в 70 метрах або навіть краще. Відповідно, ну, знову, радіус дії переважно таких безпілотників – це там 10-15 кілометрів.
ну, щонайменше тих, що в нас були на озброєнні до ще початку повномасштабного. І, відповідно, зазвичай ми можемо це зробити артилерією, і це буде ефективніше. Але, ну, якщо мова йде, наприклад, про розвідгрупу, яка заходить глибоко в тил ворога і не може з собою тягнути, ну, той самий 60-й міномет, або краще 80-й, який вже на 4 км стріляє, то тоді нам потрібно, ну, ось в групі один цей самий Switchblade буде дуже доречним в такій групі, а може там в кожного третього, там, з 10 людей, 3 Switchblade на групу, вони вже зможуть виконати якесь завдання, при цьому залишаючись в безпеці. Тобто все від специфіки використання дуже залежить. Але в більшості випадків метод вирішення проблем артилерією мене більш приваблює. Знаєш, якісь цікаві випадки, коли дійсно якусь серйозну ціль змогли знищити безпілотником камікадзе або спеціально для цього призначеним, або зробленим? Конкретних таких випадків не знаю. Було, коли намагалися знищити ворожу РЛС ще за часів позиційної війни до повномасштабної. Проте там був технічний збій і, ну, безпілотник просто не долетів тоді до ціля. Ну, можна ось це відео казати як знищення цілі, досить такої важливої цілі безпілотником камікадзе. Але, ну, тут як, це класно, він коштує дешевше, ніж цей резервуар, який він знищив. Проте це досить, знову, комплексна робота. Тобто треба було визначити ціль, треба було організувати безпілотник, щоб він долетів. Якщо ми зможемо це масштабувати на кожне таке нафтосховище, то чого б ні. Це класна штука, і це можна робити нескінченно. Проте шансів, що він пролетить через все ППО ворога, він досить великий, таки збивається ППО. Шансів про те, ну, що він долетить, йому не задавлять супутники, за якими він наводився і так далі, що він не зіб'ється з курсу, ну, не прям нуль, але, скажімо так, відсотків 50, мабуть. Безпілотники, які нам передають партнери, ну, зокрема, тут Puma у нас, та? Ну, не тільки ж про Puma йдеться, в принципі, є ще інші безпілотники. Як вони застосовуються, який досвід їх використання і наскільки вони додатково закривають потребу в безпілотниках українських? Ну, тут так само, мабуть, як з безпілотниками, які ми купляємо на Заході, які привозять волонтери. Єдина різниця, що це вже переважно безпілотники військового призначення, але так само в нас є певні нюанси використання їх, ну, в наших умовах. Відповідно, ці безпілотники також треба адаптувати. Це все вирішується на рівні з виробниками. І, ну, вони використовуються. Проте досить часто нам доводиться чекати, доки там чи іншу функцію там трохи змінять, щоб ми могли їх використовувати повноцінно. Тому вони закривають потребу, ну, повністю, як я казав, її закрити майже неможливо, але вони, ну, допомагають, звісно. А період часу, от, наприклад, да, отримали новий безпілотник західного зразка якийсь, да, виявили якісь штуки, які треба виправити, дали запит, от це по часу? Залежно від того, що саме треба виправляти. Тобто, якщо це якийсь хардовий елемент, то це треба відправляти безпілотник, його будуть переробляти. Ну, це довго. Це довго. Якщо це чисто оновлення софту, то, по ідеї, під'єднався до інтернету, ну, вони, звісно, спочатку виправили код, або там переробили. Оновився, да. Так. А потім, ну, треба, ну, це як завантажити оновлення, плюс робота програмістів. Це трохи швидше вже. Проте, коли як, інколи вони можуть сказати, що просто ми не вважаємо, що це потрібно, і тоді нам доводиться літати в тих умовах, як дали вже. Просто от в цих пакетах допомоги, яку, да, ми там фіксуємо, нам кажуть, передадуть там стільки-то одиниць безпілотників, і це там десятки зазвичай, та, яка, яких відсоток використовується, якщо ми можемо про це говорити. Який відсоток з них такий, що можна от прям взяти і... Я не маю повної інформації щодо цього, і про те, що маю інформацію, я не став би сильно розповсюджуватись. Окей, да. Окей. Це окей, це приймається, там зрозуміло, що там є такі свої певні нюанси.
Якщо говорити про безпілотники ворога, ну, найчастіше фіксується Орлан, Орлан з іконкою, нова модифікація, також православний Орлан, да, нещодавно виявлений. Які вони використовують безпілотники зазвичай і в чому їх перевага, якщо вона, звісно, є, ну, порівняно з нашими безпілотниками? Давай тут тільки, знаєш, я без бравурних таких штук, а от по факту, з чим... В чим наш ворог на нас дивиться? Ну, в більшості це Орлан, і головною його перевагою це є масовість. Тобто він досить дешевий у виробництві. Це не значить, що він дешевший, ось, наприклад, Лалека, але він все одно досить дешевий. І, відповідно, вони його виробляють вже багато років і встигли наситити свої війська ним. Ну, крім того, що це досить уніфікований безпілотник, він не дуже багато модифікацій має, і, відповідно, на нього не треба перевчати пілотів при там заміні обладнання. Тобто вони мають багато безпілотників, які плюс-мінус однакові в використанні, які мають плюс-мінус однакові ТТХ, і, відповідно, ну, це вже є перевагою над нами. У нас за весь час, ну, у нас безпілотники почали ставати на озброєння не так давно, з'явилися там всього їх 3-4 основних види, які в нас є на озброєнні, і то з ними, ну, є проблеми, є нюанси, змінюється запит. Було, що взагалі не було запиту від Міністерства оборони. Було таке, що Міністерство оборони не змінювало вимоги до безпілотників, хоча, ну, реалії змінюються, ну, не щодня, але щомісяця, так точно. І, відповідно, в нас, ну, їх набагато менше. Тож, ну, головна перевага Орлана – це масовість. Ось це те, що ми бачили на відео, чи це на цей момент, це момент спросу парашута. Вони робили Орлан, наприклад, з 4 снарядами. Це майже безглузде використання безпілотника, більше психологічно. Навіть на всіх відео, що вони викладали, снаряди нікуди не влучають. Це, знову, стандартні ВОГи. І, ну, влучити з такого безпілотника досить важко. Але масовість – це їх головна перевага. Вони, ну, в ударних модифікаціях дуже мало. Камера в них, в тих, що ми бачили, переважно хренова, а в тих, ну, в яких хороша, таких небагато. Проте їх багато, тому в нас просто замало засобів ППО, щоб з ними боротися. І замало засобів РЕП, щоб, ну, повністю від них позбавитись. Масовість, я так розумію, насиченість військ різного рівня, та, підрозділів різного рівня саме такими безпілотниками. Тобто, так, якщо у нас є мавіки там і інші цивільні безпілотники, то у них це в основному військові безпілотники. Так, саме так. І як це впливає на статус сторін, отак скажу? Ну, в них є сильна перевага в питаннях, вони мають перевагу, ну, в місцях, де в нас недостатньо засобів ППО, де ми недостатньо прикриваємося засобами ППО, вони можуть залітати набагато глибше, відповідно, ось це відео зі скидом ВОГів. Відповідно, ми розуміємо, що в плані постійного спостереження за нашими позиціями по кількості орланів вони виграють. Тобто, ну, це безпілотник більше оперативно-тактичного класу вже. Вони можуть літати на більшу відстань, можуть коригувати більші калібри. Проте, ну, на рівні взаємодії з піхотою цей безпілотник не такий ефективний, тому що літає ним не звичайна піхота, літають ним підрозділи БПЛА. Координація між ними і піхотою зазвичай не найкраща. Тобто вони можуть коригувати свою артилерію, враховуючи ще влучність їх радянської артилерії. Але вони досить погано координуються між собою. Як результат, ми маємо, ну, в нас кожен піхотинець, майже кожна рота має свої безпілотники. І на тактичному рівні, на рівні якоїсь локальної операції, локального бою, один Орлан коригує артилерію, проте він майже не має нормального зв'язку з підрозділами, що здійснюють наступ, з підрозділами, що там задіяні в операції цілком. А в нас кожен підрозділ щонайменше має свій безпілотник свого рівня, щоб вести якусь оборону чи там наступальні дії. І, відповідно, ну, я не скажу, що в них сильна перевага в цьому є. Тобто, да, артилерію вони можуть коригувати на більшій відстані і, можливо, більш ефективно. Ну, і
мають, звісно, величезну перевагу в кількості тої артилерії. Проте на рівні, ну, вже міських боїв орлани їм сильно не допомагає. Ну, той самий Маріуполь, вони літали мавіками. Проте, знову, кількість мавіків нас набагато більше, ніж мавіків в них. Той самий Сєвєродонецьк, вони знову-таки вже там в них збільшилась кількість мавіків, вже їм волонтери їх привезли трошечки. Але кількість мавіків в нас ми в день втрачаємо стільки, скільки їм завозять в місяць. Тобто, ну, набагато. Переважаємо на рівні саме піхоти, ну, ми набагато переважаємо. На рівні коригування артилерії, на жаль, ні. Ну, і це в першу чергу їхня кількість. А тоді питання класичне. Чи вартує стінгер, витрачений на Орлан? Завжди вартує. Треба, щоб ти розкрив. Кожен Орлан – це не вартість самого Орлану. Кожен Орлан – це вартість збитку, який він може нанести. Якщо Орлан там за весь, ну, час може відлітати умовних 600 годин чи 800 на одному двигуні до повного ремонту, а до падіння, то за ці 600 годин він може відкоригувати, ну, 600 годин коригування артилерії. Ну, нехай буде 100 всього. Годин з цих – це коригування артилерії, інша розвідка. За 100 годин коригування артилерії, влучність артилерії збільшується там в 1 000 000%. І, відповідно, ми маємо пошкодження влучання цілі. Ну, тобто, якщо стріляти по цілі, якщо стріляти всліпу і не знаючи результат, то ти можеш ніколи не влучити. Якщо ти стріляєш під коригування і в тебе є величезний запас снарядів, ти рано чи пізно її знищиш. І, ну, снарядів в них вистачає, гармат в них вистачає, питання тільки в коригуванні. Тому Орлан – це не там його якась досить низька вартість, а це вартість тої шкоди, яку він може нанести. Звісно, що він вартує кожного стінгера, кожного пострілу з оси, навіть з С-300, я думаю, що він досить собі може вартувати. Якщо ми однією лолекою наносимо збитку противнику на мільйони доларів, коригуючи ті самі наші гіацинти, чи там Д-30, Д-20, ДВС-1, то Орлан так само може коригувати більші калібри, ті самі піони, ще, і, відповідно, може наносити збитку на набагато більші суми, тому що коригує на більший радіус, де вже, ну, де більше дорогого знаходиться. Тобто, ну, вся дорога техніка, вона зберігається на передовій, а трохи далі. І Орлан, ну, має трохи більше можливості тактичні за Олегою, і може наносити більше шкоди. Тому, ну, тут, боже, як воно ущербно виглядає. Тому тут, звісно, що стінгер коштує. Інше питання, що стінгери, наскільки я знаю, орланів не беруть. Їх беруть інші ПЗРК, наприклад, Старстріки, здається, Мормот ще, ну, британські ПЗРК точно їх беруть. Тобто, але саме стінгер, здається, що ні. Ну, я умовно сказала стінгер, да. Тому що це там... Але будь-який. Ну, так само, як і лолека. Коли було відео притули з нашою лолекою, це в моєму підрозділі тоді її збили. Це я тоді за пультом сидів, ось було відео в притули про те, що ви пачкою в 50 тисяч доларів збили пачку в 10 тисяч доларів. І, ну, власне, це правильна подача, так, вони дійсно збили. І в умовах позиційної війни воно може і не актуально. Але зараз в умовах, коли артилерія може стріляти, і коли артилерія стріляє і знищує цілі, то ось зараз, ну, це досить вартісно виходить не збивати безпілотник. Тому краще збити. Навіть якщо ракета досить дорого коштує, то краще збити. Тим більше, що цих ПЗРК в нас досить вистачає. Ми говорили про, ну, окрім того, що в них є Орлани, да, у них ще й РЕП досить сильний, я так розумію. Та? І як це впливає на наші можливості по розвідці, по коригуванню, і що треба знати і вміти пілотам для того, щоб з цим впоратися? Ну, коли кажуть про РЕП, то я завжди кажу, що краще РЕП – це ППО. Тобто, якщо збити літак фізично, то він вже не виконує ніяких задач. Якщо працює РЕП, то треба розуміти, що в РЕБа є обмежений радіус дії, є мертві зони, які обумовлені там рельєфом, його власними характеристиками і так далі. І, відповідно, переважно пілот може виконати задачі навіть в умовах РЕП. Інколи РЕП заважає виконувати, ну, задачу якісно, але виконати задачу, ну, знайти ціль чи відкоригувати вогонь пілот зможе, скорше за все одно. Тобто завжди є якісь умови, коли ти можеш підтягнути літак ближче до себе, і, ну, там в тебе
твій зв'язок з пультом буде з наземною станцією буде якісніший за подавлення РЕБу, тому що РЕБ далеко, а літак ну, біля тебе. Або ну, якісь ще обставини, за яких ти зможеш його обійти, зайти там з іншого боку, не знаю, пройти в стелсі. Проте завжди найкращий варіант боротьби з РЕБом – це наша артилерія. І якщо по РЕБу стріляють, то зазвичай одразу з'являються сигнали, супутники і все інше. Але він заважає, але не критично. В більшості випадків ми можемо виконати бойову завдачу все одно. І переважно досить якісно. Все залежить ще від досвіду пілота. Тільки хочу сказати, навченість так, конкретної людини, яка людини. Керує. Але в них, ну, в них насичений фронт, їхній бік фронту насичений РЕБом, я правильно ну, розумію? Хай вони так думають. Ага, окей, підходить. Влаштовує, підходить. І я так розумію, що вони ще й примудряються якимось чином свої антени маскувати. Просто ми ж поза ефіром говорили, ти розповідав да, цікаві штуки. Тут, скажімо так, є дуже багато модифікацій їх РЕБів. Про далеко не всі з них є інформація в відкритих джерелах. І про далеко не всі з них, я думаю, що ми знаємо. Вони можуть мати різні шасі. Тобто дуже часто буває, коли якийсь РЕБ ставлять там на той самий БТР. І ми бачимо, що це БТР. Проте ну, антени спочатку там не видиш, не бачиш під деревом, наприклад. А потім він виїжджає і вже на якісному відео ти розставляєш, що там є антени якісь. В умовах позиційної війни на Донбасі вони любили витягати, ну, не любили, скажімо так, як тільки вони зрозуміли фішку, вони почали перевзуватися, тобто взагалі прибирали шасі, ставили РЕБ в умовах ну, як, цивільних будинків, тобто ліплять РЕБ на багатоповерхівку, там ті самі антени, той самий блок. Таке і, з Харкова було відео нещодавно. Ну і чітко розуміють, що ми не будемо туди стріляти. Тому що якщо ми зараз влупимо в там 25-поверхівку, то ну, ми повбиваємо дуже багато людей. А точково відпрацювати РЕБ ну, досить важко. Ось, до речі, це вже тема безпілотників камікадзе. Якщо ну, нема можливості вразити артилерію через ризики серед мирного населення, то той самий Switchblade не проб'є там дах будинку, і скоріше за все тільки пошкодить РЕБ. Але знову, якщо сам блок знаходиться трохи нижче, а нагору виведені тільки антени і кабелі, то ми йому нічого не зробимо, не пошкодивши будинок. Тобто, ну, ми переб'ємо кабелі, вони досить дороговартісні, але в порівнянні з загальними витратами на війну це ні про що. Так само ми пошкодимо антени, але вони ремонтно пригодні або поміняються, і це знову не проблема. Тому ну, в умовах позиційної війни вони розуміли, що так можна робити і так робили. Зараз умови змінюються, РЕБу потрібно досить хороше живлення. В населених пунктах зараз прифронтових живлення, як правило, немає. Угу. Тому вони працюють штатно ось так, як це виглядає. Тобто це такий самий грузовик і поруч інша вантажівка з генератором. І вони, типу, виїжджають, там стають всім комплексом, генератор вмикається, заводиться, працює. З плюсів, що коли генератор працює, ти не чуєш безпілотники, які над тобою літають. І, ну, з РЕБом завжди питання його ефективності. Ти ніколи не знаєш, наскільки ти ефективний, коли працюєш з РЕБом. Тобто, ти бачиш, що в тебе лампочка загорілася, що йде випромінювання, але ти ж не бачиш радіохвилі. І ти, ну, можеш сканери там якісь поруч тебе бачать, але ти не можеш сказати, чи вони заважають тому безпілотнику, чи ні. І ти ніколи не будеш розуміти, чи дійсно ти працюєш, чи просто, ну, пригортаєш увагу. Раніше вони боялися виявлення нашими пеленгаторами. Зараз трохи загубили страх і починають працювати іноді цілодобово. Тобто зараз РЕБ майже не пересувається, майже не вимикається дуже часто. І, відповідно, це нам дає певні можливості для їх знищення у випадку виявлення. Я повернуся до їхніх безпілотників. У нас тут Орлан, але ж вони ж не тільки Орлан почали використовувати, там же і Мерлін цей знаходили. Вони ще там підтягнули якісь все, що могли. Чому це? Це в них дефіцит безпілотників? Чи вони тестують просто в умовах війни інші зразки? Ну, якщо не помиляюся, нещодавно читав, що ми вже кілька сотень цих Орланів збили. Скільки б їх не виготовляли, їх не можуть виготовляти такими великими партіями. Тобто, ну, те, що ми знищили за 3 місяці, їм доведеться компенсувати, ну, мабуть, рік, може 2, може 3.
Плюс кожен підрозділ має штатну кількість безпілотників. Тобто, ну, якщо розвідбат має роту БПЛА або взвод БПЛА, то в ньому в штаті, ну, нехай буде 3 комплекси безпілотників. Кожен комплекс там має по 2 безпілотника і одну наземну станцію. Якщо знищили ці безпілотники, то розвідбат лишається без нічого. Їх треба чимось компенсувати. Тому вони, оскільки, я думаю, виробник зараз не може виробляти в достатніх кількостях, вони це компенсують іншими БПЛА, які в них знаходяться на піддослідній експлуатації. Це ось ці мерліни, корсари, безпілотники МЧС вони забирають в МЧС, ну, або МЧС виконує, да, завдання в них. Ну, тобто, ну, дуже різні варіанти, але вони насичують чим можуть, тому що їм треба закривати дірки. Так, ну, те, що в них їх багато, це не значить, що коли ми щось знищуємо, не утворюється дірка. Угу. І відповідно їм треба якось це закривати. Ну і якщо говорити про наші засоби радіоелектронної боротьби, все зрозуміло, да, що найкраще з протибезпілотника це ППО, як ти говориш, та? Але все одно є ж і у нас якісь засоби, які ми можемо використовувати, і наскільки вони результативні і впливають, в принципі, на роботу безпілотників. І все-таки російські безпілотники – це військові безпілотники, це не цивільні, і в них є там певні засоби, як вони можуть обходити РЕП. Ну, в них є щонайменше паперча, це псевдовипадкова зміна робочої частоти. І відповідно, так, в певних випадках вони можуть працювати під дією нашого РЕБу. Ну, що стосується подавлення навігації, то це за замовченням. Військовий безпілотник має вміти літати без супутникової навігації. Тому що супутникову навігацію задавити можна, ну, мабуть, радіопередавачем, якщо його налаштувати на правильній частоті, бо там дуже вузька частота, яку, ну, і сигнал з супутників досить слабкий доходить, і його досить легко давити. Давити робочі частоти самих безпілотників вже важче, враховуючи ще широкий парк цих безпілотників росіян. В них, ну, досить багато різних варіантів є, хоча вони не так популярні, як Орлан. Враховуючи це, знову, досить важко, ну, з ними боротися. Плюс, ну, маємо, ну, наприклад, ефективний радіус Буковелі, здається, заявлений, це 15 км. Радіус дії Орлана 200 км, тобто навіть якщо він в конкретному місці наштовхується на роботу нашого РЕБа, він може просто це місце прилетіти і летіти далі. РЕБ не збиває безпілотник, РЕБ не глушить, ну, не примусово змушує його сісти, РЕБ, ну, не уводить його, РЕБ просто заважає каналам керування і навігації. Відповідно, безпілотник просто продовжує летіти по приміщенню, літак не впаде сам по собі, якщо в нього крутиться гвинт. І рано чи пізно виходить з зони подавлення і може продовжувати виконувати якісь завдання. Тобто виходить, що наш РЕП, він якби розрахований на... Він розрахований на точкове перекриття певних місць, певних подій. Тобто, якщо йде пересування колони, якщо йде там вихід розвідгрупи, наприклад, то воно може прикриватися РЕБом, і це буде ефективно, тому що в цій зоні, ну, ми впевнені, що над нами в повітрі ніхто не буде заважати. Проте, щоб закрити всю площу країни такими комплексами по 15 км, ну, в нас, звісно, що, ну, не те, що ніколи, можливо, колись ми досягнемо цього, але найближчим часом точно ні. А лінію фронту, щоб закрити? Ну, знову таки, лінія фронту в нас здається 2400 км, ну, зараз ми розтратились можливо, трохи менше. Можливо, є сенс там визначити якісь конкретні, ну, ми участки. Ми кажемо, лінія фронту – це лінія. Але, ну, що важливіше, ну, якийсь певний ВОП на лінії фронту чи командування повітряних сил, наприклад. Ну, тобто, є дуже багато точок, ті самі склади боєкомплекту, все інше, яке вимагає постійної присутності таких комплексів. І, ну, так само, як і з ППО. Відповідно, в нас, ну, завжди є вибір, ну, тому що ми не маємо можливості закрити все, в нас завжди є вибір, що саме нам прикривати. І завжди, ну, будуть важливіші командні пункти, склади з боєкомплектом, якісь там шляхи логістики. Ну, тобто, ось це буде важливіше. Тому, ну, мови про те, щоб намагатися навіть закрити всю лінію, в нас не йде. В нас більше йде про точкове закриття дуже важливих районів.
Я повернусь до російського РЕБа, підсумовуючи, так, якби те, що сказано. Тобто, головне завдання, в принципі, це навчити пілота, безпілотника таким чином, щоб він міг діяти в умовах дії. Ну, не тільки в навички, ще трохи все залежить від начинки безпілотника. Угу. Тобто, це має бути військовий безпілотник. Ну, Mavic 3, наприклад, не зможе працювати в умовах дії станції РЕБ, навіть тої самої РЕБ-рушниці звичайної, цивільної. Дронобійки. Тому що Mavic 3, він на це і не розраховувався. Угу. Якщо це військовий безпілотник з ППРЧ, з кількома каналами зв'язку, то, скажімо, в більшості випадків, за умови навченого пілота, він зможе виконати це завдання. Так. Зможе? Так, зможе. Зможе. Хорошо, підходить. Ну і навчання, в принципі, ми говорили, що підготовка – це першочергове і важливе. В умовах, коли ти говориш про те, що кожен військовий має мати безпілотник, різного рівня, зрозуміло, що та для того, щоб виконувати завдання, він же має ним ще й вміти користуватися в першу чергу. Так, як зараз відбувається навчання, який запит на навчання, де це відбувається? Ну, зрозуміло, мені геолокація не треба, а я маю на увазі, це якісь спеціальні полігони, як процес цей виглядає, в принципі? Це на рівні ЗСУ, це є кілька навчальних центрів, які займаються цим. Крім цього, я думаю, що кожен, але не впевнений, але здається, що кожен виробник український БПЛА проводить навчання так само профільним пілотів за потреби або до навчання. Ну і крім цього, вони ж попередньо навчили інструкторів з Збройних сил, які зараз проводять ці навчання. Так, це процес складний, але тут ми мали певну фору. І за час, доки в нас був такий певний вакуум в плані виробництва, доки компанія адаптувалася під реалії повномасштабної війни, під відсутність там запчастин і все інше, а навчання на ці безпілотники пройшло досить багато підрозділів. І відповідно зараз, вже коли ці безпілотники є в наявності, коли їх вже достатньо багато виготовляють і будуть виготовляти ще більше, у нас вже є певна кількість екіпажів БПЛА. Звісно, на жаль, пілоти також гинуть, але переважно вони встигають і передати досвід, і встигають ще напрацювати досить багато. Тобто це процес, який постійно триває, але він не є... Так, він не зменшується. Тобто пілотів стає тільки більше в Збройних силах і думаю, що стане ще більше незабаром. На рівні волонтерському є дуже багато зараз всяких волонтерських рухів, які проводять навчання, в тому числі з виїздом на лінію фронту, прямо в бойових умовах. Власне, так само я проводжу. Іноді виїжджаю, там підрозділ виїжджає в умовну зелену зону, я проводжу їм навчання, іноді супроводжую, вже виконую з ними якісь бойові завдання. Але зараз це автоматизувалося навіть на рівні онлайн-курсів з теорією, з іспитами, і тільки вже переходом до практики. І зараз це масштабується, кожен день масштабується, кожен день ми маємо все більше навчених пілотів. З часом це призведе до менших втрат безпілотників, і відповідно будемо мати більшу насиченість ними на фронті в армії. Пілоти гинуть, ти сказав, безпілотників, це їх виявляють, і зараз ми говоримо не про Mavic, та, і там їхні там нюанс так. З тим, що їх можна виявити, та, а ще й про військові безпілотники. Це ж так само можна виявити, я так розумію, для цього потрібні спеціальні засоби, щоб зрозуміти, де перебуває пілот і командний пункт, як правильно, станція керування, з цим нюанс цей визначити. Скажімо так, на війні ніхто ніколи не в безпеці. Де б ти не був на війні, навіть зараз ми в Києві, умовно, не можемо вважати себе в повній безпеці, бо ракета може прилетіти, і навіть якщо вона летіла не сюди, то може влучити сюди, як це зазвичай в росіян буває. Тож, пілоти гинуть так, як і всі інші люди, але пілоти не виконують, зазвичай, не виконують завдання на самій лінії фронту або поза лінією фронту на тому боці. Звичайно, пілоти виконують завдання десь трохи в тилу. Для цього в безпілотників є великий такий радіус. І вони можуть там 10-15 кілометрів, 5,
якщо прям дуже треба в тил відійти. І відповідно вони працюють з умовною безпеки, але це завжди, ну, злітний майданчик вимагає певних умов, радіосигнали вимагають певних умов, тому пілот не може просто заховатися в бліндаж і там керувати з бліндажу. Пілоту треба якесь певне місце для того, щоб працювати. Йому треба пряму видимість, радіогоризонт. Ну, звісно, що це вирішується там виносом антени і так далі. Але в будь-якому випадку, навіть візуально, пілот не може ідеально замаскуватися, тому що все одно буде якась антена. Плюс, звісно, що радіовипромінювання також може фіксуватися засобами радіоелектронної розвідки, і пілота можуть знайти, ну, просто тріангуляцією, пеленгаторами, вирахувати приблизні координати, здійснити підтвердження з іншого безпілотника ворожого, і потім так будуть стріляти артилерію. Це дуже важлива ціль, тому що, як і з безпілотниками, ми розуміємо, що пілоти приносять набагато більше шкоди, ніж ракети, які на них витратять. Я, ну, знаю мільйон, напевно, випадків, коли по злітних майданчиках обстрілювали пакетами цілими градів, по два пакети не жаліли. І кілька випадків, коли навіть крилатими ракетами. Тобто пілот – це досить важлива ціль, тому що навчити пілота – це трохи тривалий процес. Тим більше, чим більше і складніше БПЛА, тим триваліший і складніший процес. І відповідно росіяни розуміють, що такий пілот є дуже небезпечним для них. Ну і тоді це говорить про те, що якщо вони не жалкують крилату ракету і два пакета градів, це означає, що пілот і безпілотник, і його апарат можуть нанести набагато значущу шкоду. Ну, звісно. Звісно, ну, знищення тої самої станції РЕП під коригування з БПЛА, без коригування з БПЛА, це ж набагато важче. Це, ну, вже збиток на кілька мільйонів. Тобто будь-які дії, ну, всліпу набагато менш ефективні, ніж будь-які дії при спостереженні. А чим краще навчений пілот, тим більше його ефективність в цьому плані. Я повернусь до безпілотників, які у нас є, і мені цікаво, от цивільні безпілотники, да, які ми використовуємо у війську, ми вже навчились якось їх адаптувати до військових потреб, я маю на увазі, можливо, там якесь специфічне програмне забезпечення, або там надання їм які, ну, тобто, якихось їх там специфічне використання для того, щоб вони більше підходили для війни. Тут є і специфічне програмне забезпечення, і додаткове обладнання. Вони модифікуються мільйоном способів. При тому, ну, немає якогось штатного, яким би це всі робили. Тобто, ну, є певні варіації, але, ну, на фронті як немає якогось загально поширеного варіанту там модифікації тих самих антен. Але так вони робляться, вони перероблюються. Тобто в пультів робляться виносні антени, щоб оператор міг заховатися в бліндаж. Там перешиваються, підсилюються сигнали, робляться там інші робочі частоти для того, щоб трохи уходити від того ребу. Ну, модифікуються навіть камери, встановлюються тепловізори на певні дрони. Тобто це, звісно, що тут війна – це про винахідливість завжди, про те, як малими коштами зробити багато шкоди противнику і врятувати багато життів. І в цьому плані українцям можна позаздрити. Так, скидаємось на мавіки, скидаємось на отели, правильно? Ну, допомагаємо. Ці коптери будуть актуальними ще дуже довго, доки в нас не буде достатньо, щоб закрити потреби кожної роти військових коптерів, а це буде, ну, через роки, мабуть, ну, точно, що не найближчим часом. Відповідно, це буде актуально майже завжди, ці коптери, і так вони потрібні. При тому, що по характеристикам цим двом компаніям, головне по потужностям виробництва, ну, немає конкурентів. Autel і DJI – це дві найкращі в світі, найбільші, масштабніші компанії, і вони мають найбільш досконале ПО, найкращі камери в своєму роді, найкращі літні характеристики, тому так, ми від них ще дуже довго не відійдемо, якби виробники не були проти. Як би мав виглядати військовий дрон з такими характеристиками, тобто з таким покриттям, як DJI і Autel? Тобто це мав би бути військовий дрон, чи нам вистачає, в принципі, використання цих цивільних дронів адаптованих? Ні, це має бути військовий дрон. Він має мати ППРЧ, інерційні системи навігації. Ну, дуже простий приклад – це використання репрушниць, які
переважній більшості це суто цивільне рішення, яке призначення там для поліцейських, коли дрон просто втрачає керування, втрачає навігацію, він виконує дуже просто команду сісти, лендінг. Це ось якщо ми кажемо про DJI, вони так запрограмовані. Тобто, ну, це фактично дрон просто переходить у власність того, хто його посадив. Він просто дарується тому, хто його посадив. Він сяде м'яко, він навіть, ну, не розіб'ється, не пошкодиться, він не вимикає мотори в повітрі, да, не вибухне. Самознищення немає. Військовий дрон не має так робити. Військовий дрон має розвернутися і йти до свого власника, летіти з останніх сил. Він не має сісти навіть при повному розряді акумулятора, він або впаде і розіб'ється десь в сіряку, або долетить до власника і сяде там з оцією важливою розвідінформацією, яку він назбирав під час польоту. Тобто військовий дрон набагато важче має бути заглушити. Він не має використовувати цивільні частоти, які, до речі, давляться навіть звичайним Wi-Fi. Тобто, ну, Wi-Fi на тих самих частотах працює 24.5.8, і відповідно, якщо ти працюєш в умовах міста, в тебе дуже знижується сигнал, якість сигналу, через те, що забруднення радіоефіру. Тобто військові дрони мають інші частоти, мають іншу схему зв'язку взагалі, мають інерційні системи навігації, ну і вимоги до камер вже трохи змінюються. Тобто цивільному дрону потрібно знімати плавно, якісно, кінематографічно. А військовому дрону, ну, власне, не так важлива плавність кадру, не так важлива навіть та сама стабілізація, тому саме ми бачимо відео, де все смикається, щось там пливе, де відбувається, там, пливе, да. Тому що, ну, військовому дрону не треба бачити зображення красиве. Йому треба бачити на велику відстань, щоб, ну, якісно, щоб він міг, ну, ось роздивитися там на 10 кілометрів танк. І тому, ну, військовому дрону важливіше там 30-кратний оптичний зум, аніж ось ця хороша якась електронна стабілізація. Звісно, що стабілізація зайвою не буває, проте, коли йде питання про вартість, коли йде питання про вагу і все інше, то ми обираємо, ну, характеристики, від яких залежить наша ефективність, а не красота зображення, яке ми отримуємо в результаті. Тому військовий дрон – це трохи інший підхід. Приклад військового дрона, який це може бути? Це Raven? Ну, якщо ми беремо квадрокоптери, то чудовий приклад – це Atlas, який ось у мене на футболці намальований. Це латвійського виробництва коптер, який військовий саме. Так, він саме під військові потреби зроблений. Він має всі ті необхідні характеристики, про які я вже казав. При цьому досить досконале програмне забезпечення в нього, досить досконала камера і досить хороший зв'язок, який дуже важко задавити буде росіянам. І він вже є в Україні і вже навіть використовується в певних підрозділах. Угу. Так що в якомусь майбутньому, ну, треба, звісно, йти до цього. Проте це дорожче. Ну, тому що, ну, воно захищеніше, да, військове завжди дорожче. І, відповідно, це знову питання, війна – це про економіку. Ми завжди маємо балансувати між тим, що ми можемо і що ми хочемо. А Raven? Raven – це досить застарілий дрон, який, ну, це не квадрокоптер, це крило. Так, це крило. Да, і, відповідно, він, ну, трохи іншу специфіку має. Він захищений мірками того, який він міг бути захищений в той час, коли він вироблявся. Окей. Так. Окей, зрозуміло. Знаєш, ми тут ще ми говоримо на Лелека і ПД, у нас же є ще Фурія, є Панішер, є ще інші українські дрони. Так, є. І Фурія позиціонується як безпілотник, більше коригувальник, ніж розвідник, хоча так само може виконувати ті самі функції. Фурія має трохи інше оснащення і, ну, власне, майже тільки цим і відрізняється від Лелека. Ну, в неї трохи інша начинка, трохи інша характеристика, але це плюс-мінус безпілотник одного класу. Панішер – це так званий ударний безпілотник, який скидає некеровані снаряди, користуючись математичним розрахунком. І, ну, так само кажуть про певну його ефективність. І є навіть певні відео в інтернеті, які вже відкрито показують. Ну, так само в нас є ще Raybird виробництва київського. Є ще, ну, є багато безпілотників, але найбільш популярні – це Лелеки, ну, в першу чергу за рахунок їх досить низької вартості і ефективності.
І ну, за рахунок того, що компанія здатна їх виробляти в достатній кількості зараз. Це перша лелека з тої партії, яку ви замовили, фонд замовив? Так, це перша лелека. Замовили 10? Замовили 25 комплексів. 25, то 10 ПД замовили. Так, 10 ПД. Я 25 перепутала. Комплексів по 2 борти, це сумарно 50 бортів буде. Ага, 50 бортів і станції, 25 станцій керування. Да. Так, точно. Вже відомо, як ви визначаєте, тобто це під конкретні потреби конкретних підрозділів вже замовлені лелеки? Чи ви зараз будете над цим працювати? Ми координуємося з командуванням сил логістики, з Генеральним штабом і з усіма структурами, від яких це залежить. Ми не можемо планувати безпілотники під конкретні підрозділи, тому що до терміну, коли безпілотник буде випущений і буде в наявності, ситуація може сильно змінитися. Якісь підрозділи вже отримають інші безпілотники, а якісь навпаки втратять, що в них були. Тому не можна загадати, що ось цей безпілотник за там місяць виготовиться, він буде тільки тобі. Ну, я не можу нікому так сказати. Я можу тільки розуміти, що є певні задачі в підрозділів і є певний рівень пілотів. І відповідно від цього я можу робити рекомендації, що ось цей підрозділ, він може виконувати там досить важливі задачі, має хороших пілотів, і зараз в нього немає безпілотників, тому ось я б хотів, щоб він пішов туди. Але знову тут більше на рішення командування сил логістики і Генерального штабу йде. Тобто ми не будемо ніяк приймаємо зараз рішень таких самостійно. Ну, я навмисно запитую для того, щоб роз'яснити, яким чином це відбувається, бо ми тут казали просто до ефіру, що скажуть, о, лелека лежить, значить, і досі не в підрозділі. І як так? Ну, тобто, це процес, цю і він визначений. Завтра вже заберуть, вона поїде в один із підрозділів, який виконує задачі на дуже важливому напрямку зараз. Так, я думаю, що ми на певну кількість питань відповіли, і буде цікаво. Я дякую за розмову. Глєб, інструктор з практичного застосування безпілотних літальних апаратів фонду «Повернись живим». Друзі, підписуйтесь на канал, не забувайте. Тарас Чмут дуже хоче 100 тисяч. Як буде 100 тисяч, буде тут не лелека, а кішка-булка сидіти. Значить, а може там потім... Булочка. Булочка. А, ну специфічно, окей, добре, булочка. Булочка буде сидіти отут замість лелеки, якщо буде 100 тисяч. Така була умова від Тараса. Він поки що у відрядженні, я проговорю його. Не забувайте про підписку, не забувайте про коментарі, не забувайте про реакції, це важливо. І ми сподіваємося, що робимо цікаве і корисне для тих, хто цікавиться військом і війною. Дякую.